Ну, давай! Ну! Ну давай, давай! Так же не читають. Ну давай, давай, ну, надо гол! Ну бий! Так,
Ручку там. Ну, бий! Та ну що ж ти ждав? Я сам. Майкого мене, наче гляну, що два стояли і третій теж. Майкого з мене. Вийди давай! Ні, я теж на нього не обращала увагу. Та ось і я не обратив увагу. А пам'ятаю, що я ж його привозив, бо я ж його в Сандрійці забирав. Посинок! Хайде! А вони ж хлопці такі, що вони ж... Вигадання! Добивай! Ні! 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 Ні!